На городі у бділки. Добрий день. Ми з України. Тільки зараз в день змогла знімати. Я вже зранку тут на городі, бо мій телефон сказав мені пока. Казав, дуже багато від мене хочеш. Працювати за двох, за трьох я не можу. Так я ж можу. Хай працює. Трошки чоловік його відремонтував. Тепер все працює, можна знімати. Так, ось з чого почну. Вже накрапає трошки дощик. Ну що воно таке? То було жарко, я не розділася, жара така, аж пекло. Тепер дощ, не знаю. Тут таке. Щось робиться, непонятно. Так, зараз заправляю гряди для буряка і моркви. В мене буде два рядки буряку, два рядки моркви. Такий в мене спосіб посадки. Саджаю я вже так третій рік. З моєю землею, поганою, земля важка, земля глиниста, страшна. З цією землею тільки такий спосіб рятує. Тому що, якщо так не робити, то ні моркви, ні буряка не буде. От. Що я роблю? До цього я знімала, я зробила гряди такі невеличкі. От. Тепер я сапую ту гряду, розгрібаю, засипаю всередину пісок. Потім цей пісок сапую, тобто не пісок, а цю землю, яка між грядами, я її пересапую, роблю її пухкою, наскільки це можливо. Ось бачите, така. Вона ліпиться, а з неї можна фігурки ліпити. Така земля класна. Так, от, сапую, пересапую і роблю пухку і нагору збираю. Тобто закриваю, щоб пісок цей був всередині. І тоді буду саджати морку і буряк, і корінь буде в піску. Ось так. Такий спосіб. Може, в кого теж така земля, то дуже рекомендую. Виходить непогано. Ось так. Це що з приводу моркви буряку. Приготую, але посадити сьогодні не встигну. Ну, але хоч гряди будуть готові. Так, що ще з новин сьогодні? Пересадила свій декоративний соняшник. Поки що тут поставила отак от. Пересадила великі горщики. Ось тут, дивіться, вже готується квітка. Ось такий він зараз порадіє по відходах. Новеньких горшечках. Я думаю, що, напевно, ще раз прийдеться більше пересаджувати. Ось така краса. Так, тут трішечки порядки. В горохові. Ну, той, що підсаджувала горох, я його не бачу. Може, ще рано. Подивимося. Є той, який вже величенький, який був. Хоча, мені здається, ось цей тільки проріс. Це, може, він і є. Дивіться. Бо він такий маленький, а здається, який цей великий. А який цей маленький. Може, цей той, що я досаджувала. Є такі припущення. Да, це він. А це він повилазив уже. Ось, бачите, маленький. Це те, що я підсаджувала там, де не було. Ну і добре. Розростеться, буде нормально. Я думаю, буде достатнього руху. Ось так. Так, господи. Бігаю бігом.
нас, бачите, пішли тучі, обіцяють дощ. І це бігає, хочеться і зняти вам, і все зробити, і все, бігом. Дивіться, пересадила сюди в клумбу свої квітки. Ось, це настурція. Вона вже цвіла, щось оцвіла, і в горшочку більше, ось, зараз покажу. Ось квіточка, бачите, була така гарна, я знімала. І більше все, в горшочку не хоче вона квітнути, тому пересадила в землю. Ось вона, бачите, навіть пожовтіла трошки в теплички. Їй, в неї коренева вже була така, знаєте, дуже заплетена, тому вона і пожовтіла, і не квітла. Сюди посадила, я думаю, вона дійде дощиком ще. І хоча й земля мокра, знаєте, мокра. Я розривала, то земля мокра. Якщо ще й дощик пройде, буде зовсім гарно. Надіюсь, одійде, буде квітнути. Тут вони так, три штучки. Так, приготувала мішки для картоплі. Зараз хочу їх наповнити. І мрію, якщо все буде добре, вкинути картоплю в них. Ось так, несу до інших мішків. Ой, тут чоловік косе, буде не чуть. Ну, ось бачите, як вже процес піде, я зніму. Ну що, я на місці. Картошка на місці. Картопля, так, мішки на місці. Зараз буду наповнювати і зразу кидати картошку. У нас пускається дощик, ось чуєте? Вже третій раз пускається. Обіцяли пізно вечором, але ось так. Ну, я саджаю картошку, картоплю чоловік косить, діти носять компост мені в грядки. Мама копає на городі. Ми пришивлені. Нас це не стосується. Дощ? Я не чула. Продовжуємо роботу. Так, я себе попереду хати. Значить так. Картошка. Картопля тут висаджена. І тут теж. Ось, в мішках все висаджено. Ось дивіться. Ось так. Я залишила ось стільки місця. Коли картопля моя доросте сюди, я замульчую все соломою. Добряче, отакий слой соломи буде великий. Щоб вологу держало. І щоб не використовувати так багато ґрунту. Ось бачите, ці мішки на 50 літрів. Ці теж просто вищі. Ось такі. Ці, звичайно, новіші. І, звичайно, мені ще є такою от, я вам відео показувала, за такою штучкою з карманом доставати картоплю. Ось так. Ще одна робота зроблена. Зараз ще бистренько на город і розсада. Ось такі діли. Так, що на городі? Значить, просапала цибульку. Дивіться, як вона повеселішала. Ось так. Вже вона в мене така крупненька. І вже навіть куди падає. Ось так. Прям така вона в мене крупненька. Чесничок он. Красавчик стоїть. Його сапати, слава Богу, не треба. Все під соломою.
Чоловік покосив газон. Ось яка краса. Дуже рада, що в мене все вийшло. Газон вийшов, дивіться, який. Так. Клас. Так, хочу ще вам показати свою цю китайську яблуньку. Дивіться, яка краса. Як вона квітує. І звичайні яблунька теж квітують. Так пахне. Бджілки гудуть. Дивіться. Просто клас. Ось навіть манюнька. Маленька вон, як квітує. Красота. Ще хочу зняти свої тюльпанчики. Дивіться. Які вони гарні, як піони. Ой, дуже мені ці подобаються. Просто. А оцей, гляньте, він в мене один, а було більше чогось. Десь вони пропали. Гляньте, який. Як наче в інію. Дуже гарний. А це звичайні червоненькі. Ну, ось ці два у мене просто дуже радують. Здорово. Пересаджую розсаду. Ось скільки вже в мене її залишилось. Оце все. Ще огірочки. От. Ось із таких вже підруших оце останні пересадила. Зараз буду нести їх в тепличку і зніму, що в мене вже там відбувається. Ось так зараз виглядає мій розсадничок. Це ще не все. Ще є помідорчики. Перчики вже всі. Баклажанчики, перчики винесли всі. Ось і ось. Буду закривати, бо вже прохолодно стає. От стільки роботи сьогодні зроблено. Так. Поки на городі ось дощик пройшов. Ну, такий, бачите, він навіть не зачепив. Все сухо. От. Приготувала ось тут грядку для кабачків. Тут будуть кабачки. Це ж перекопала. Прийшлось перекопати, тому що дуже земля така щільна. Прийшлось копати. Ось так. Тут будуть кабачечки. Тут капельний полив. Їм буде добре. Так. Звичайно, морку я не встигла посадити з буряком. Нічого ще посажу. Дивіться, це моя крапива, яку я пересаджувала з теплиці. Дивіться вже яка. От так. Хай тут росте. Малинка. Малинка готується цвісти. Ось так. Все з неї добре, все їй тут подобається, бачите? Трошки буде малинки. Ще трошки поперед хати, там, де я картоплю посадила, нам вистачить. Смородинка. Смородини в селі в нас багато. Якби раніше купили, я б малину туди одвезла, ще посадила. Там малини немає. Але
Але там агрус є. До речі, дуже багато і так рясно цвіте. Ось такі діла. Буду закінчувати відео своє. Всім дякую за перегляди. Всім мирного неба і всього найкращого.